4300 захисних щитків для обличчя передали Закарпаттю в рамках співпраці з чеським краєм Височина. Ці щитки слугуватимуть для захисту медиків від вірусу. Вони для лікарів, медсестер та інших працівників охорони здоров'я. Виготовлені на одному з підприємств краю Височина. Дякуємо за співпрацю, цінуємо і надалі продовжуватимемо дружні стосунки. Чимало проєктів вдалося реалізувати в Закарпатті за підтримки чеських партнерів. Крім того, підтримували під час паводків, градобоїв, цього разу гуманітарна допомога для закарпатських медиків, за що висловили вдячність делегації краю Височина, голови обласної ради та адміністрації. Щиро вдячний вам за те, що, незважаючи на те, що ще існують перепони у переміщенні між нашими країнами, між нашими краями, ви показали, що настоящі друзі завжди приходять на допомогу. Фактично, у нас іще вірус є у самому розгарі, ми проходимо плато, ті в нас більш-менш спокійно, але дуже щиро вдячні за те, що відгукнулися на те, на пропозицію Закарпатської обласної ради, всі м'які проекти, які ми не змогли виконати в зв'язку із коронавірусом, направити проти нього, як він направився проти нашої дружби, і зміцнити нашу дружбу і захистити наших лікарів. Співробітника, який сьогодні стоїть на фронті, під час боротьби з коронавірусною інфекцією, це буде правильний подарунок. Передували акції перемовини очільника обласної ради Михайло Рівіс звернувся до чеських партнерів з проханням скерувати частину виділених благодійним фондом Віза коштів на закупівлю засобів індивідуального захисту. Гуманітарний вантаж супроводжував через кордон очільник фонду Володимир Чубірко. Щиро радий, що співпраця продовжується і буде продовжуватися, важливо для Закарпаття. Я би хотів відмітити нашу владу закарпатську, яка приклала всі зусилля, щоб люди приїхали сюди, тому що кожен іноземець отримує особистий дозвіл на відвідання України сьогодні, щоб ви це знали. Досить оперативно, за півгодини все на кордоні було зроблено. І це дійсно співпраця, коли обидві сторони працюють разом. Я щиро радий і впевнений, що це перший вантаж, який надійшов сьогодні до наших іноземних партнерів. І досвід боротьби з коронавірусом, що немало важливий, будемо працювати далі. Щитки для обличчя Департамент охорони здоров'я Закарпатської ОДА розподілить між 27 закладами охорони здоров'я краю відповідно до їх потреб.